Коломиянин Андрій Божик виступив на чемпіонаті світу із класичного жиму лежачи та жиму лежачи. Спортсмен здобув 5-е і 6-е місце світових змагань, продемонструвавши достойний особистий результат. До слова, Андрій Божик, депутат Коломийської міської ради, тренується у спорткомплексі «Локомотив» під керівництвом заслуженого тренера України Василя Оробця. У Сполучених Штатах Америки в місті Остін, штат Техас, відбувся чемпіонат світу з класичного жиму лежачи та жиму лежачи серед всіх вікових груп. У складі збірної команди України в змаганнях брав участь депутат Коломийської міської ради Андрій Божик. Він виступав у ваговій категорії до 105 кілограмів вікової групи «Мастерс-3» і у класичному жиму лежачи здобув 5-те місце, показавши достойний результат – 120 кілограмів. В жимі лежачи з таким ж результатом Андрій Божик зайняв 6-те місце, поступившись більш досвідченим спортсменам, але показавши хороший особистий результат. Наразі Андрій Божик продовжить підготовку до чемпіонату Європи з класичного жиму лежачи та жиму лежачи, який відбудеться в серпні у Туреччині.